інформаційна програма «Вчасно» вже готова розповісти про головні події краю на цю годину. В студії Тетяна Пуйко та Наталя Булеца. Доброго дня. Закарпатські військові підвели підсумки весняного призову та окреслили основні завдання на осінній. Навесні до українського війська з нашого краю відправили майже 400 людей. Восени цей показник становитиме 330 юнаків. З них 120 осіб служитимуть у Збройних силах України, 130 у внутрішніх військах та ще 90 в Державній спеціальній службі транспорту. Загалом на Закарпатті мешкає 12 тисяч молодих людей, придатних до військової служби. Утім, на осінній призов, який називають останнім, усіх не викликатимуть. На сьогоднішній день начальником Генерального штабу поставлена задача, що тих людей, які мають два і більше захворювання на попередніх призивах, і це визначено протоколами медичної комісії, нема смислу викликати на призовну комісію, повторно тратити державні кошти на їх огляд, так як у них уже попередньо винесено рішення медиками по їх стану здоров'я. І ми таких людей просто-напросто викликати не будемо, щоб не тратити державні кошти зазря. 4 дитини на одне місце в групі. Охочих опанувати водне поло в обласному центрі стає дедалі більше. Однак від популярності цього виду спорту кількість водних об'єктів для тренувань, на жаль, не зростає. Нині у Федерації водних видів спорту 8 груп з водного поло, де тренують близько 140 дітей. За відповідної матеріальної бази кількість юних спортсменів могла б зрости втричі, відзначають тренери. Про перспективи водного поло в Ужгороді дивіться далі. Повернути часи слави водного поло, яку край здобув ще в роки Радянського Союзу, мріють ті, хто стояв у його витоків. План розвитку цього виду спорту в області, розрахований на 5 років, нині тренери хочуть втілити за 3. Відсутність спортивних басейнів, пристосованих саме для ватерполістів, проблема номер один. Існуючий спорткомплекс «Буревісник», на базі якого вже 2 роки функціонує школа водних видів спорту, годиться лише для тренувань. Після реконструкції глибина мілкої частини басейну зменшилася на 20 сантиметрів, що унеможливо було проведення змагань. Ми приспосабливаємося. Ми тут на суші працюємо, на бортики. Перед тренуванням вони приходять на півчаса раніше і займаються технікою володіння м'ячом. Техніка. А все остальное ми переносимо на воду, фізичну підготовку путем усложнення упражнений. Ми максимум фантазії прикладаємо для того, щоб обійти, скажімо, ці 5 років і вложитися в 3 роки. Поки в нас не буде, скажімо, своєї матеріальної бази, до тих пір воно все буде, скажімо, у такому підвішеному стані. Ми мали вже приклад, скажімо, цієї зими, коли січень, лютий, березень, квітень, тобто басейн був закритий. На сьогоднішній день є, скажімо, дуже багато умов, які стримують безпосередньо розвиток водного поло. Попри існуючі реалії, юних спортсменів вже готують до ігрового сезону 2014-15, де головні суперники – команди з Львова, Києва та Маріуполя. Як не перемогти, то хоч зіграти на рівні – мета, що стимулює тренерів рухатись далі. Ми, я кажу, не требуємо, але ми хотіли б, щоб хоча б з нами, скажімо, хтось спросив, а що далі буде? Ведь це діти, ми не можемо їх просто так сьогодні зупинитися і сказати «до свидання». Этим детям мы смотрим в глаза, мы дали им надежду, родителям. Но, я скажу, ближайший год-два, конечно, мы будем максимально работать и работаем. Цьогоріч з обласного бюджету Федерація водних видів спорту отримала майже 400 тисяч гривень. Така фінансова підтримка керівних структур сприяє розвитку водного поло в краї. Однак ключові питання й досі залишаються невирішеними. Іншого шляху, як будівництво водних комплексів чи водного комплексу, у нас немає. Є державна програма розвитку водних видів спорту. І все-таки, я думаю, що якщо, скажімо, об'єднати зусилля федерації, об'єднати зусилля обласної, міських адміністрацій, то я думаю, що це все реально. Коли ж вдасться пожинати плоди цієї співпраці, наразі невідомо. Однак, якщо за 2 роки чітких кроків у цьому напрямку не буде зроблено, водному полу знову загрожує небуття. В Ужгороді обговорили готовність закладів освіти до 2013-14 навчального року. До обласного центру з'їхалися представники з різних районів. Порушили питання опалювального сезону, внутрішніх вбиралень та навчальні плани. Що чекає заклади освіти – далі у сюжеті. Початок навчального року практично у всіх закладах освіти розпочався організовано. Про це заявила директор Департаменту освіти і науки молоді та спорту Мар'яна Кляп. Проте є й проблеми, які треба вирішити якнайшвидше.
Серед основних – введення в дію внутрішніх вбиралень, початок осінньо-зимового опалювального сезону та атестація навчальних закладів. На 1 вересня із 318 шкіл вбиральнями впорядковано лише 50. За останні два тижні додалися ще 6 у Мукачівському та Великоберезнянському районах. Із закладами дошкільної освіти ситуація значно гірша. У нас із 45 вбиралень дошкільних навчальних закладів введено в дію всього 4 одиниці. Це 2 одиниці у Мишівському районі, 1 у Виноградівському і 1 у Мукачівському. А всі інші у нас залишаються до кінця року. І можна би дивитися на цю проблему, скажімо, спокійно, люди почали роботу, вони вчасно проведуть, вони прозвітують. Якби ми з вами не проаналізували ті кошти, які пішли в райони. На опалювальний сезон навчальні заклади повинні бути забезпечені твердим паливом та дровами. Зокрема, у кожному закладі повинно бути не менше 40% паливних ресурсів. Реально ситуація гірша, адже дровами найменше забезпечений Ужгородський район – 23%, найбільше – Великоберезнянський – 58%. Тому заклади освіти повинні звітувати щотижнево, аби ретельно підготуватися до холодного періоду. Серед нововведень у роботі закладів освіти – введення в дію атестації керівних посад. Із 30 вересня всі, кого призначатимуть на керівні посади, повинні пройти спеціальну комісію. І якщо дивитися розділ «Трудові відносини», то в цьому розділі чітко сказано, хто може обіймати посаду керівника навчального закладу. І десь у кінці відповідна освіта, відповідний стаж, моральні якості за умови проходження атестації керівних. Також є проблеми поділу ставок та оцінювання учнів. Зокрема, вчитель обов'язково має бути спеціалізованим на предметі, який викладає, а також повинен відповідати за якість освіти школярів. Щодо дошкільної освіти, то найголовнішою проблемою є електронні черги до садочків. Серед 557 таких закладів до електронної системи підключилися лише 371. Повернутися у кам'яний вік. Вже тиждень мешканці гуртожитку по вулиці Верещагіна, 10, живуть без електроенергії. Світло відключили через борги дочірнього підприємства Ужгородського механічного заводу, котре обслуговує цей будинок. Загальний борг становить понад 340 тисяч гривень. Однак мешканці стверджують, більша частина цієї суми не має до них жодного відношення. Вона дісталася їм від інших гуртожитків, які раніше обслуговували дочірнє підприємство Ужгородського механічного заводу. Чи вімкнуть мешканцям електроенергію, дізнавався Роман Совяк. Ціна питання – більше 300 тисяч гривень. Таку суму боргує дочірнє підприємство Ужгородського механічного заводу за електроенергію. Через це мешканці гуртожитку по вулиці Верещагіна, 10, який знаходиться на балансі механічного заводу, вже тиждень живуть без світла. З маленькими двома дітьми проживаю і нічого не маю, ніякої заборгованості. Маю без світла сидіти, двоє дітей так само. Та я не розберуся, ну, з трьох гуртожитків на нас кинули всі борги. Коли ми купляли кімнату, нам так сказали, у вас немає ніяких боргів. Ще донедавна дочірнє підприємство механічного заводу обслуговувало 3 будинки. Однак 2 перейшли на баланс міста, а їхні борги автоматично залишилися за мешканцями гуртожитку по вулиці Верещагіна, 10, де зареєстроване дочірнє підприємство. Відтак до свого боргу у розмірі 80 тисяч гривень отримали ще 260 у спадок. Отож, загальний борг склав понад 340 тисяч гривень. Загальний борг у нас усіх жильців, які в мене виведені на даний час, там є 80 тисяч, але в ті 80 тисяч... Я маю на увазі тих жильців, які на даний час тут проживають. У нас тут були такі з довгами, помирали, з довгами потікали, я просто поясню цю ситуацію. Тих жильців, які тут живуть, є 80 тисяч на даний час боргу, але в ті 80 тисяч входить квартплата, вода, газ і електроенергія. Представники Закарпаття Обленерго кажуть, щоб знову увімкнути електроенергію, потрібно укласти індивідуальні договори із кожним мешканцем та погасити хоча б борг цього будинку. Про заборгованість інших гуртожитків Закарпаття Обленерго готове просто забути. У нас є акти звірки, згідно яких видно заборгованість, можна виділити саме заборгованість гуртожитку Верещагіна 10. Решту заборгованості ініціативна група розділяє між мешканцями квартир, хто яку несе дольову участь в цій заборгованості. І ми готові цю суму розбити
якби зробити ще й договір структуризації заборгованості до 2 років. Аби не стати на ті ж граблі вдруге, мешканці планують створити ОСББ та самим контролювати свої витрати і відповідати лише за власні борги. Однак, поки 72 родини залишаються без тепла, світла та можливості приготувати їжу, оскільки кімнати в гуртожитку оснащені тільки електроплитами. Оригінальні ідеї народжуються волею випадку. В селі Сторожниця на Ужгородщині працює автомеханік Ролен Гарієвський. Майстрові під силу повертати пристойний вигляд, здавалось би, безнадійно пошкодженим автомобілям, за що знайомі й прозвали його автотравматологом. Аби полегшити собі працю для власного вжитку, Роланд вигадав та виготовив чимало цікавих інструментів та пристроїв, а не так давно змайстрував перший авторський транспортний засіб. Спайдер-кар чи то павукомобіль – атракція, що звеселяла дітлахів в Гвоздоському парку в погожі літні дні. Зараз винахід перебуває на сезонному відпочинку та чекає довершення. Винахідник не виключає перспективу виготовити цілий автопарк оригінальних електромобілів. Хоча почалося все з інвалідного візка, що його необачний товариш залишив у гаражі автомеханіка. Така Саня ходив куди-то, я взяв ключі, розібрав її, розкидав, розбросав. Саня прийшла, почав плакати, говорить: «Ай-ай-ай! Зачем ты это все сделал?» Я говорю: «Саня, так, вот у меня есть предложение, так и так, сделаем с нее то-то и то-то, что приблизительно оно сейчас там вот это». «О, хорошо, хорошо, все так, пришли к этому выводу и давай ее лепить». Заодно вон испытали станок, там как английскую машину доделываем, вот. Есть повод, толкнуло. Короче, много инструмента надо делать. Потренировались заодно и дети катаются в парке. 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Цьогоріч його відзначатимуть в 15-те. Посилено готується до свята головна книгозбірня краю. Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека запланувала широку програму святкувань, до якої залучить іще 6 бібліотечних установ Ужгорода. В святковий день з 13 до 15.00 на площі Театральній відбудеться флешмоб та стендова презентація бібліотек-учасниць свята, під час чого всяк охочий зможе записатись до будь-якої з представлених книгозбірень. Опісля двері для широкого кола відвідувачів відкриє сама обласна бібліотека. 16.00 у всіх відділах книгозбірні стартують майстер-класи чи художні експозиції. А для найбільш допитливих організують пізнавальну екскурсію книгосховищами бібліотеки. Затим буде підбито підсумки фотоконкурсу «Я та книга». Завершить святкування акція з назвою «Ніч у бібліотеці». На гостей читального залу чекає концертна мистецька програма, в рамках якої кожен зможе виступити перед публікою з власними творами. У нас вже були в різних варіантах наші дні. Були чисто офіціозні, чисто були такі, що були з концертами, що для нас спеціально робили для бібліотекарів. Але ми рахуємо, що це не свято бібліотекарів, а це свято бібліотек. Тобто всіх тих, хто дотичний до того. Це і письменники, це слово, це розповсюджувачі, це читачі. Тобто не тільки це не наше професійне свято, а це свято для всіх. Ну і ми вирішили, що це ми не будемо не для себе робити свято, а свято будемо робити для населення, для людей, які є нашими читачами, які, можливо, ще не є нашими читачами, але в такий спосіб, може, привернемо увагу. Найближчі вихідні Ужгород відзначить 1120-річчя від дня свого заснування. У місті відбудуться спортивні змагання, виступи музичних та танцювальних колективів та традиційний ярмарок «Золота осінь». Розпочнуться святкові заходи костюмованою ходою вулицями міста, на чолі якої їхатиме один із князів-другетів. На завершення ходи під час урочистого віче вручать відзнаки почесним громадянам міста. Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше у вечірньому підсумковому випуску о 19:00. Тоді побачимось. На все добре.